чекаємо від вас пропозицій, чекаємо того, щоб ви, як завжди, були активними. От, галузь, і хочемо, щоб наші ці всі ініціативи зробили, за вашими пропозиціями, зробили галузь виноробства в Україні, виноградарство виноробства прибутковою. Хочу сказати, що в проєкті державного бюджету на 2014 рік, ну, ви знаєте, що ми відстоювали позицію перенесення 1,5% до збору до спеціального фонду, але він залишився в загальному. Ми вийшли з пропозицією, щоб на підтримку галузі було виділено 1,2 мільярда гривень, але, ну, сьогодні ви також всі знаєте скрутну ситуацію з бюджетом. От, але все рівно уряд нас підтримав, і в цьому році надана підтримка в розмірі 700 мільйонів гривень. Ну, це дасть змогу погасити кредиторку минулих років, там вона на сьогоднішній день в розмірі 300 мільйонів гривень. От, і продовжувати компенсації, компенсаційні, відшкодування компенсації за закладення, по закладенню молодих садів, виноградників, хмелярства. Ну, хотів би сказати, що ми в минулому році з вами проводили декілька зустрічей. Всі вони були такими, які давали з одного боку вам можливість виговоритись, з іншого боку націлювали нас дійсно на ті проблеми, які потрібно для того, які потрібно вирішити для того, щоб галузь розвивалась і працювала в Україні. Значить, нагадаю, що ми виходили з ініціативами про зменшення плати за ліцензію. Ця ініціатива наша, ну, скажімо, не зовсім підтримується, але все рівно ми не опускаємо руки з вашою допомогою, так як ми говорили, і ви знаєте, що ці всі питання вирішуються в Верховній Раді. От, ви надалі ми будемо працювати з нашими народними депутатами, і ви також будете нам цьому допомагати. Також ми виходили з пропозицією про внесення змін до статті 134 Земельного кодексу, ви знаєте, про те, щоб ви мали першочергове право для викупу земельних ділянок, які знаходяться під виноградниками. На сьогодні це питання опрацьовується в Держземагентстві. Держземагентство нас підтримує, і я розраховую на те, що ці зміни будуть внесені в найкоротші терміни. От. Потім ми опрацьовували питання податкових пільг виробникам виноробної продукції. От. Ну, зміни до податкового кодексу щодо стимулювання розвитку виноградарської виноробної галузі. Ну, не можу сказати, що нас всі чують на сьогодні, от, але все рівно ми це питання і далі будемо підсилювати, і далі будемо по ньому працювати. От, також дуже насущне питання є по захисту прав вітчизняних виробників виноробної продукції. Це те, що ми говоримо завжди з вами, що вашої продукції на прилавках або ж у ресторанах наших магазинів на сьогоднішній день немає. От, ну, скажімо так, є певні застереження з цього питання, але ми його із, скажімо так, плану роботи на цей рік ми його не знімаємо, і ми далі його опрацьовуємо. Також питання про внесення змін до статті 22 Закону України про рекламу у нас стоїть на контролі, те, що це, ну, дійсно та продукція, яку можна рекламувати, і яка, скажімо, в розумному застосуванні дає таку пользу, а не вред нашим громадянам.
Тобто ці всі питання на сьогоднішній день опрацьовуються в департаменті, вони є на постійному контролі міністра. От, і цю роботу з депутатським корпусом ми і далі будемо продовжувати. Я сьогодні хотів би підвести підсумки роботи нашої галузі за минулий рік, а вже питання законодавчої бази, нормативної. Тоді ми надамо слово Віктору Миколаївичу і обміняємося думками. Площа виноградників у сільгоспідприємствах станом на 1 січня 64,2, це всього у всіх категоріях господарств, і 77,6 в усіх сільгоспідприємствах, 64,2, ви бачите на цьому слайді. Саме більше їх це Автономна Республіка Крим, майже 25 тисяч, і 25,5 в Одеській області. Якщо брати виробництво, ми вже маємо обсяг вирощено по всім категоріям господарств і перероблено на виноматеріали, то ви бачите, що за 9-13 рік у нас вирощено більше, там було 310 тисяч, сьогодні 575, і перероблено десь на рівні 421 тисяча було, 425 так і залишається. Будь ласка, попередній слайд поверніть. Ми завжди його вам показуємо, що коли почала діяти програма, як збільшилось виробництво при зменшенні площ. Площі у нас були тоді 83 у сільгоспідприємствах, зараз я вже називав цифру, але в той же час валовий збір 384, це більше проти минулого року. Ну і взагалі за період з 2000 року бачите, що минулий рік був саме кращий по виробництву. Якщо брати виробництво виноматеріалів, будь ласка, наступний ще слайд. Ви бачите, скільки вироблено шампанських та ігристих, скільки коньяка, скільки столових, скільки кріплених. Більше майже половину коньяка вироблено в 2013 році проти 2012 року. Якщо брати по шампанським і ігристим, теж більше вироблено. Столових трошки дещо менше і кріплених теж вироблено більше. Будь ласка, наступний слайд – це виробництво підакцизних товарів. Ми взяли 2011-2013 рік. Ви теж бачите, порівняння ми взяли відсотки. Якщо брати вина виноградні натуральні 57%, тобто менше у минулому році проти 2012 року. Вина натуральні з доданням спирту і міцні напої майже на рівні. На рівні вина газовані. Ну, більше ви бачите, зброджені, плодові та ягідні напої. Будь ласка, наступний слайд. Ми теж вам завжди показуємо. Це споживання вина на одну особу у інших країнах світу, і в тому числі і в Україні. Науково-обґрунтована норма споживання ви теж бачили. Не спішіть, будь ласка. Це по 8 кілограм. І бачите, скільки споживають сьогодні на душу населення у нас. Щодо експорту, ми теж зробили такий слайд, будь ласка, наступний, щоб ми побачили, взяли аналіз 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 і минулий рік. Якщо брати 2013 рік, то виноматеріалів більше, було тільки більше у 2009 році. А якщо брати коньячні спирти та коньяки, то проти минулих років, звичайно, більше, проти 2012 року, бачите, що майже на 30% більше. І це великий позитив, тому що, я вам наведу приклад, ми в минулому році були на виставці у Російській Федерації, там представляли крупні виробники, це Масандра, Інкерман, і великий позитив, що ми там уже, по-моєму, на 5-му або 4-му місці, коли займали перед цим десь 8-6 місце. Це великий позитив. І хотіли б сказати слово вдячності цим компаніям і іншим, хто сьогодні тісно працює на світових ринках, в тому числі СНД і інші країни. Я б хотів би, щоб ви нам теж дали ці дані, які країни в цьому році відкриті. Я знаю, Микола Константинович дуже багато об'їздив у минулому році, Валерій Миколаївич, інші, і Плачко Іван Васильович і так далі. Віктор Миколаївич, нам необхідно зібрати такі дані, щоб ми знали повністю ті країни. Щодо імпорту винограду і виноматеріалів. Ну, і бачите, теж ми взяли за останні 5 років. Фактично,
по винограду зменшили проти минулого року, це теж великі позитиви. Виноматеріал дещо збільшили і дещо збільшили коньячні спирти. Ну, яка причина, ви знаєте, я не буду тут коментувати і так далі. Для нас краще, звичайно, зменшення імпорту і збільшення експорту. Дані щодо експорту української виноробної продукції за останні 5 років. Тут ми вже у цифрах, це 63 Російська Федерація, 85 від загального обсягу експорту українських тихих вин, 70 від міцних та коньяків, Республіка Білорусь, інші країни, теж відсотки, вони невеликі, але вони є. Щодо імпорту в Україну, це Грузія, саме більший імпортер, ви бачите, 30 тихих вин і 40 по коньячним. Закладення багаторічних насаджень, будь ласка, наступний слайд, в розрізі регіонів ми взяли, тут ми вам показуємо по рокам, за останні роки, на жаль, 2012-2013, саме менше була закладка. Зрозуміло, кожен скаже сьогодні, що не було фінансування, ми далі на цьому зупинимося, але я хотів би сказати, те, що було фінансування, ми в цьому році зробимо такі аналізи, тому що те, що садили самі сільгоспвиробники без 1,5% коштів або коштів з держави, чомусь воно сьогодні збереглося 90-95%, а те, що отримали компенсацію, десь 70%. Тому тут теж необхідно нам дещо змінити відношення до використання і бюджетні кошти. Будь ласка, наступний слайд, ви бачите, що в цьому році було 5,8 тисяч, в цьому році 600 гектар, тільки майже у 10 разів зменшилася закладка. Це теж негатив, звичайно, для всіх. Особливо я хотів би зауважити, що у нас Закарпатська область 2 роки жодного гектару винограду не заклали. Щодо динаміки кредиторської заборгованості, будь ласка, наступний слайд. Ви бачите, саме більша вона у цьому році проти минулого року. Але я хотів би сказати, що до 1,5% в цьому році додається і овочівництво. Пропорція приблизно буде так, 250 мільйонів – це погашення кредитів за минулий рік, 250 – поточні витрати, і десь 200 – це буде на галузь овочівництва. Тому що, ви знаєте, і скачок цін, і там один рік тільки була програма щодо будівництва тепличних комбінатів, тому прийнято рішення, і ми ініціювали, щоб овочівництво теж війшло в цю програму. Щодо динаміки надходження і використання коштів, ви теж бачите, скільки надходило, скільки було розподілено і скільки було направлено сільгоспвиробникам. Звичайно, надходження у нас було у 2012 році більше мільярда гривень, на жаль, тільки 309 пішло виробникам, у 2013 році майже 1,5 мільярда. Ну, я не буду коментувати, Валерій Миколаївич сказав, і якщо ті кошти, які в цьому році є, я вважаю, що це буде вже порівняно з минулим роком майже утричі більше. А я думаю, що ці кошти в цьому році надійдуть сільгоспвиробникам. І законопроекти. Я, з вашого дозволу, на них зупинятися не буду. У нас 4 основних. Це і земля під тим, це і як сільгоспвиробники, це і реклама, це і торгівля. Віктор Миколаївич на них конкретно зупиниться. Плюс уже той, що ми по ним сьогодні працюємо. Було слухання комітетське, де ми брали участь і доповідали. Ми сьогодні тісно працюємо із депутатським корпусом. У нас є підтримка, але ви повинні зрозуміти, що необхідна і ваша підтримка. Для прикладу, сьогодні я б хотів би, я говорив Костенку, щоб були звернення по лабораторії. Ви знаєте, на Олени Теліги лабораторія наша сьогодні, там сучасне обладнання і так далі, щоб вона там і залишилася, тому що основна її функція – це експорт наших виноматеріалів України і Європи, і інші країни, проведення дегустаційних комісій. По дегустаційній комісії, ви знаєте, хотів би сказати два слова, є новий законопроект, з якого, скажімо так, анулювали ті всі там нормативні акти, які були. Для врегулювання буде наказ міністра заюстований, дегустаційна комісія як працювала, так вона і буде працювати, тому що це необхідно, знається винороби, знаєте ви і так далі. Тому вже, Віктор Миколаївич, необхідно готувати пропозиції, готувати проєкт наказу, щоб ми могли вже в лютому місяці
роздати його сільгоспвиробникам і виноробам. І заходи для вирішення зазначених проблем у галузі виноробства, я хотів на них дещо зупинитися, це зменшення обсягів закладення виноградників, спорудження шпалерів і інше. По 1,5% ми будемо цим займатися. Стимулювання підприємств до залучення як власних обігових коштів, так і інвестицій. По інвестиціям ви знаєте, що у нас більша половина господарств працює позитивно. У минулому році хотілося б відмітити, що у Бахчисарайському районі за роки незалежності перший завод був запущений в експлуатацію. Валерій Миколаївич тут присутній. І я думаю, що це тільки початок і інші фірми будуть теж цим займатися. Закладення маточних насаджень у розсадниках садивним матеріалом високих селекційних категорій. Ми сьогодні проводимо експертну раду щодо занесення в реєстр насіння багаторічних насаджень. І ми виділяємо біля 3 сортодослідних станцій. В основному це на Західній Україні, Крим, Одеса, де будемо досліджувати уже той садивний матеріал, який рекомендують вам сьогодні його виробники. Використання рекомендацій нашої академії сьогодні по зниженню вартості вітчизняних ресурсозберігаючих технологій, теж над цим ми працюємо. Я думаю, у всіх цих питаннях у нас присутній Ігор Володимирович Гринник. Я попрошу його теж зайняти місце в президії, перший віце-президент Академії аграрних наук. Тим паче у нас 2 провідних інститути тут представлені, це Магарач і Таїрова. І коли ми будемо проводити нараду в Одесі, ми будемо ссилатися, базою буде інститут Таїрова, тому ми сьогодні вже просимо Ігор Володимирович, щоб готовили базу, на якій ми відпрацюємо всі технологічні питання. Ряд інших питань по виноробству – це адаптація законодавчих актів, що ми сьогодні говоримо, збільшення експорту виноградної продукції, участь у переговорному процесі з представниками ЄС. Ви знаєте, що наша асоціація на чолі з Кучеренком дуже тісно в цих питаннях співпрацює. Тому я б хотів би сьогодні, щоб ми всі ті питання, всі наші плани на цей рік обговорили, щоб вони були реальні. Тому що, що я розпочинав, що в минулому році ми набагато краще, наша галузь працювала в порівнянні із 2012 роком. І та нормативна база, ми будемо далі доопрацювати, вносити зміни, вносити пропозиції, щоб дійсно сьогодні більш тісно можна було спрацювати і виноградарям, і виноробам. Перше, сьогодні дуже саме проблематичне питання – це все ж таки фінансування державою нашої галузі, підтримка. Чому? Тому що всі ми знаємо, що садити виноградники, садити сади, хмель, будувати холодильники, будувати теплиці – це сьогодні такий бізнес не дуже швидко оборотистий, і тому без державної підтримки він просто згасне. В той час, коли ми знаємо, що лише у минулому році Євросоюз виділив 45 мільярдів євро на підтримку сільського господарства, звичайно, і ми хочемо конкурувати із цією продукцією, яку випускають європейські країни, значить, звичайно, потрібна хоч невеличка, а все ж таки державна підтримка. І тому, дійсно, ми, як міністерство, значить, тісно працювали із депутатським корпусом, і з членами уряду, і відстаювали ті позиції, що все ж таки потрібно оці 1,2 мільярда, які плануються надходжень у 2014 році з збору 1,5%, значить, зробити у окремий спецфонд і виділяти лише на наші потреби. Але ви ж знаєте також, яка сьогодні скрутна ситуація в країні фінансова, знаєте, що криза, і ми це всі розуміємо, і все ж таки наші зусилля були немарними, і нам сьогодні 700 мільйонів виділяється. Ми розробили проєкт закону про внесення зміни до податкового кодексу, відповідно до якого підприємства, які виробляють власно вирощений виноград, його переробляють. Ну, на сьогоднішній день, якщо вони переробляють і роблять на первинних заводах, його переробляють, роблять виноматеріал, то вони підпадають під спеціальний режим оподаткування. Значить, а якщо вони, ну, наприклад, буде невеличке господарство, саме переробить виноград і саме собі розліє вино, воно вже не попадає, тому що вино не рахується сільськогосподарським тим самим, як сільськогосподарський продукт. Росія, як ви знаєте, це вже зробила, і ми сьогодні все ж таки будемо
ну, максимум зусиль робити те, що все ж таки і у нас це нормально, це не ніяких. На жаль, на сьогодні також ми в Мінфіні не бачимо підтримки, але я думаю, що за допомогою депутатського корпусу, за допомогою вас, значить, громадських організацій, ми будемо вирішувати ці питання. І другим пунктом цьому також, що розширити дію фіксованого податку сільськогосподарського на ті підприємства, які переробляють власно вирощений виноград, щоб вони і ПДВ платили, і, не, і їм кінцеву продукцію рахували як 75% сільгоспвиробництва. Проект закону про внесення змін до статті 15 закону про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, конячного і плодового алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Тут мається на увазі, що в будь-якому закладі, значить, при видачі ліцензії, щоб була вимога, що вони зобов'язані у асортименті, який вони пропонують споживачу, щоб було вітчизняної продукції там не менше 50, ну хоча б 30%. Тому що сьогодні, на сьогодні, ну по ряду там об'єктивних, суб'єктивних причин, значить, в більшості громадських закладах ми не можемо знайти вітчизняної продукції. Як би ми, як споживач, цього не хотіли. Я сам особисто буваю і в кафе, там, і в ресторанах, і коли я просю, дайте мені вітчизняного вина, мені дуже часто відповідають, що а в нас немає. Це все ж таки неправильно. Наступний, будь ласка. Значить, також в усьому світі вино сухе вважається продуктом харчування. І ні для кого це сьогодні не секрет, всі громадяни цивілізованих країн розуміють, що коли людина сідає споживати харчі, вона повинна і споживати вино, тому що воно допомагає організму, насищає його корисними речовинами і так далі. Ми цього навіть не можемо сказати своїм людям, тому що нам дозволено вино рекламувати тільки в нічний час, коли всі люди сплять нормальні. Значить, а ненормальні вони іншими справами займаються. Тому дуже важливо, щоб пройшов оцей закон, і я думаю, також ми з вами повинні дотриматись, що той продукт, який виробляється, де спирт виробляють бактерії, тобто без додавання спирту іншого, значить, це корисно, це потрібно його рекламувати і людям розказувати, що його потрібно, сідаючи вечерять, обов'язково випивати скляночку вина, щоб бути здоровим. Наступний, будь ласка. Значить, також сьогодні звертаються до нас, і я думаю, це ж наша ж виноробна тема, люди, які займаються бджолами, в яких є багато залишків меду, і вони, пам'ятаючи ті історичні традиції, коли Україна в свій час, чи Русь як була, значить, це ну, був такий напій, і наші предки, пращури, значить, пили медівки, називалися на Україні вони, це ті напої, зброжені, без додавання, знову ж таки, спирту, значить, які бактерії зробили також цей спирт у цих напоях на основі меду. Значить, і сьогодні, на жаль, вони законодавчо є перепони, які не дозволяють відродити це виробництво, і щоб люди також мали можливість споживати натуральний, корисний і дуже приємний продукт. Тому сьогодні ми розробляємо закон про внесення змін до Податкового кодексу, де напої медові ми хочемо перенести в категорію групи 2206. Значить, і для того, щоб вони також є там поряд іще зараз пропозиції деяких депутатів, щоб і плодово-ягідні вина, і оці напої медові, у них був акциз не 54 гривні сьогодні, тому що вони сидять зараз у той групі, де і горілка, значить, а 50 копійок. Причому держава сьогодні із них зовсім нічого не має. Бо вони там сидять і їх просто не виробляють. Якщо вони стануть в цій групі, їх почнуть виробляти, і з кожного літру будемо мати 50 копійок додаткових надходжень. Я думаю, це реальне і вигідно буде також і державі. Наступний, будь ласка. Значить, також уже казав Валерій Миколаївич, що ми в минулому році розробили, ви всі знаєте за нього, проект закону, де ми пропонували для того, щоб
з'явилися невеличкі підприємства типу «Шато», які мали б свої винограднички, які мали б свою переробку і розливали б вина. Сьогодні одна з перепон, чого вони не відтворюються, не відроджуються, це те, що є такий податок, як 500 гривень щорічно за право продавати свою продукцію. Значить, і якщо той, хто розливає там 20 мільйонів, для нього це невелика, на собівартість лягає копійки. А той, хто буде розливати 1000 пляшок чи 5000 пляшок, він вже не конкурентно здатний лише за те, що йому потрібно заплатити 500 тисяч. Тому ми вважали, що ті, хто великі кількості розливають, як ви бачите, в цьому проєкті було, то вони сплачують не більше 500 тисяч, а якщо маленький розливає, щоб він сплачував з розрахунку 15 копійок за літр, яку він задекларує. На жаль, ні Мінфін, ні Міністерство доходів нас не почуло і категорично дали відмову, тому Кабінет міністрів не сприяв. Ну, як сказав Валерій Миколаївич вже сьогодні і Олександр Анатолійович, ми все ж таки руки не опускаємо, я на це зупинюся далі. Наступний, будь ласка. Значить, також я вам доповідаю, що на сьогодні ми разом із «Укрвинпромом», асоціацією нашої профільної, одної з асоціацій, розробляємо проєкт постанови Кабінету міністрів про приєднання до МОВ. І я вважаю, що, Володимир Михайлович, нам все ж таки потрібно зробити максимум зусиль, щоб в цьому році наша держава вступила у цю міжнародну організацію, дуже важливу для всіх виноградарів і виноробів. Наступний, будь ласка. Значить, також робимо проєкт внесення змін до порядку справляння збору та використання коштів на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства. В зв'язку з тим, що нам виділяли зараз кошти і додають же ж овочівництво, ну, я сьогодні пропоную, а ви для розгляду, для обговорення. Значить, які зміни? Ну, перше, додати, як ви знаєте, ми в цьому році десь там біля 140 мільйонів буквально 30 грудня виділили кошти, коли нам дозволив Мінфін ще 400 мільйонів, так сказати, ну, в тому числі і кредиторку, розподілити. Так, ми її розподілили, і на 30 число в 10 вечора цей розподіл попав в обласні казначейства. Значить, в той час, як Мінфін написав на всі казначейства обласні, що 30-го закривається бюджетний рік. Значить, такі області, наскільки сьогодні відомо, дали телеграму, щоб вони підтвердили офіційно, але із телефонних розмов відомо, що сьогодні Чернівці зробили такі, попрацювали їхні казначейства до 12-ї ночі, тот самий 30-го числа, і оформили цю кредиторку підприємствам. Тернопільська область це зробила, Вінницька область це зробила, Рівненська область це зробила. Це що мені відомо? Точно відомо, що це не зробила Одеська область, що це не зробила Херсонська область, що це не зробила Миколаївська область, і це не зробив Крим, і це не зробив Севастополь. Якраз всіх виноградарів, значить, прийшли 31-го на роботу головні казначейства, начальники казначейських служб, і категорично губернаторам відмовили, оскільки в них є лист, 30-м закрити рік. Якщо 31-м ми зробимо проводку, нас прокурор, значить, потім не помілують, так сказати. Тому, щоб вийти з цієї ситуації, а все ж таки люди, ми пропонуємо у проєкті постанови, змін до постанови, зробити отакий пункт. Значить, пропонується доповнити діючу редакцію в частині компенсації витрат, які подавалися в установленому порядку, але не компенсовані у попередньому бюджетному періоді. Ну, якщо ми хочемо двигати якусь тему, потрібно її не лише в одному чомусь робити, ну це як діжка, да, і кльопки. Якщо ти хочеш, щоб більше налилося в діжку там води чи ти там наливаєш, то потрібно всі кльопки піднімати. Да? Якщо ти одну залишив, воно ж просто туди витече. Так у нас, якщо ми в садівництві підтримуємо посадки садів і підтримуємо будівництво холодильників, на сьогодні Олександр Анатолійович показував минулого разу, що у нас експорт за останні 3 роки вдвічі, імпорт яблук вдвічі зменшився. За рахунок того, що в нас є сучасні сади і в нас є сучасні холодильники. Ми вже витісняємо імпортне яблуко. У виноградарстві і виноробстві цього поки не виходить. Чому? Тому що на виноградарство ми даємо на посадки тих самих,
А на реконструкцію первинних заводів, ось у вам фотографія, да? Ну, вроді ємкості і так далі, але все ж це, ці ємкості повинні бути без доступу кислороду. Процес переробки і бродіння повинен бути в регулюємій, охлаждаємій среді і так далі. Тобто сьогодні ряд певних вимог є, щоб наша була продукція конкурентоздатною з європейською, у нас таке ж повинно бути і обладнання, а воно, на жаль, сьогодні є не у всіх. Тому пропонується включити і те, що я сьогодні зачитав тільки що. І також третє, значить, компенсуються витрати з будівництва холодильників для зберігання садивного матеріалу, овочосховищ з РГС та теплиць для вирощування овочів та суниці. Так, якщо, ну, завдяки тому, що сьогодні все ж таки нам виділяють ці гроші, і щоб ми врахували і інтереси овочівництва. Ну, які будуть ще пропозиції, думаю, ви в виступах скажете. Наступний слайд, будь ласка. Значить, також я хочу вам доповісти, що ми працюємо із депутатським корпусом і підтримуємо по нашим можливостям внесені депутатами законопроекти. Так, наприклад, у нас є на сьогодні зареєстрований в Верховній Раді, поданий депутатами Джигою, Табачником, Ващук і Апостолом, закон, де плодово-ягідні вина, доповнення, визначення терміну плодово-ягідні вина, так, та внесення їх у групу 2204 з тим, щоб податок був 50 копійок. Значить, і сидром і перетовином без додавання 780 гривень, щоб була у них ліцензія на право виробництва. І також статті 4, вона перекликається з тим, що ми подавали, щоб з розрахунку цієї ліцензії 15 копійок за 1 літр. Ми його підтримуємо і вважаємо, що також і потрібно вам взяти до уваги і через своїх друзів, своїх депутатів і так далі зробити так, щоб цей закон, можливо, і пройшов. Наступний слайд, будь ласка. Також внесений є депутатом Мошаком проєкт закону, про державне регулювання виробництва обігу спирту, де він пропонує статтю першу доповнити новим абзацом, що ввести поняття мікровиноробства, це ті підприємства, які до 1000 декалітрів виробляють, міні-виноробство, ті підприємства, які виробляють від 1000 до 50 тисяч декалітрів. І сплату за ліцензії для мікровиноробства ввести 1000 гривень, а для міні-виноробства 5000 гривень. Значить, ми також вважаємо, що цей закон має дуже важливе для галузі нашої значення, і його однозначно потрібно зробити нам з вами всі зусилля, щоб він пройшов. Це дасть великий поштовх розвитку міні-виноробства, розвитку іменно маленьких, невеличких типу шато, підприємств виноробних. Наступний, будь ласка. Значить, також ми підтримуємо закон, який внесений Джигою, Табачником, Ващук і Апостолом в частині того, що також в групу 2206 вони вводять вина плодово-ягідні без додавання спирту. На сьогодні вони у нас у той групі, де горілка, і 54 гривні за 100% спирт сплачується податок, тому вони практично не виробляються. А будь-який товар має право бути на полицях і має право бути, він знайти свого покупця. Таким чином, ми також вважаємо, що його потрібно підтримати і зробити йому акцизну ставку 50 копійок. І сьогодні з цього продукту держава нічого не має, таким чином вона буде мати також значні надходження в бюджет. Наступний, будь ласка. Значить, крім того, я вам доповідаю також, що на позаминулому зібранні піднімала Козлівська Віра Михайловна питання щодо... наступний. Значить, ми плануємо відділом в департаменті, також, і я думаю, нам активно допоможе асоціація Венпром, надіюсь, і інші асоціації, все ж таки повводити поняття, які є в світі у виноробстві. Такі, як, наприклад, терміни апеласьйон, теруар, крю, значить, шато, бо ми ними вже користуємося, а законодавчої підтримки вони не мають. Таким чином, і я вважаю, що також нам потрібно вже
розпочати робити зміни до закону про виноград і виноградне вино в частині класифікації вин і привести її у відповідність до світових стандартів. Так, наприклад, як у Франції є вина КНП, діляться на дві категорії – це столові вина і марочні вина. Да? І в Німеччині також є столові вина, якісні вина. Ну, до такого прикладу потрібно нам зробити і, в принципі, і наші. Законодавство привести. Наступний, будь ласка. І я також хочу доповісти, що піднімалося питання щодо Ізабели. Да? Значить, ну, там у останньому журналі «Інновації і технології» Володимир Михайлович статтю написав про Ізабелу, там ви можете почитати. І крім того, у нас на сайті, ну, тут minagra.gov.ua, далі міністерство, далі структурні підрозділи. Це шлях, як знайти цю статтю. Да? Значить, далі департамент землеробства, оргструктури, підрозділи департаменту, відділ розвитку, новини. В новинах є моя стаття «Ізабела та гібридні сорти винограду, перспективи розвитку, їх виробництва в Україні та напрямки використання». Значить, ну, там детально розказується, що таке, і не така вона страшна, як там про неї намалювали, і що з нею можна робити і так далі. І що ми вже почали робити, ось ви з лівої сторони ви бачите, вже розробляються із дім марочних коньяків. Ми розробляємо зараз тут саме технічні умови, так, для того, щоб застосовувати і ізабельні спирти, і спирти із ізабельної групи Вітіс Вініфера, Вітіс Лабрустіка, цих гібридних сортів, для виробництва грапи. Це нема там ніякої кількості метилових спиртів, які були б вразливі для людини, вони всі в пределах норми, тому це один із шляхів використання цього виду продукції. Шановний Олександр Анатолійович, Ігор Володимирович, шановні колеги, ну, всі ми з вами знаємо, що у цивілізованих виноробних країнах світу постійно здійснюється моніторинг ринку виноробної продукції громадсько-професійними організаціями виноробної галузі. Ну, це дозволяє, по-перше, підтримувати на належному рівні якість виноробної продукції, попереджати можливу її фальсифікацію і дотримуватись чинних нормативних вимог технологій виробництва та зовнішнього оформлення і виключати можливість так званої компрометації виноробної галузі. У виноробній галузі нашої країни однією з найбільш гострих проблем, яка потребує оперативного вирішення, є не лише виробництво і розповсюдження фальсифікатів, а їх надходження за меж нашої країни, які компрометують не лише нас, а й цілому країну, ну і є серйозною загрозою для здоров'я і життя громадян. Ну, така ситуація, ви знаєте, за чого склалася, і за відсутності, перш за все, ефективного контролю з боку держави, тому що функції органу державного контролю була повинна виконувати ще Державна інспекція з виноробства та виноградарства, створення якої і передбачалося Законом України про виноград та виноградне вино ще від 16 червня 2005 року, номер 2662, ви знаєте. Але наступними законами стаття ця зупинялася тимчасово, а від 3 червня 2008 року Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, номер 309, стаття 6, пункт 17, вона взагалі виключена. Як ми знаємо, є указ президента України від 13 квітня 2011 року, номер 459, згідно з яким створена Державна інспекція сільського господарства України, на яку покладені функції нагляду, контролю в агропромисловому комплексі в цілому, ну і в тому числі лише, попередній слайд, ще до того не йшов, з окремими показниками і по виноградно-виноробній галузі. Як ми знаємо, що на сьогодні Державна сільськогосподарська інспекція також не в змозі виконувати або приймати певні міри, тому що також не прийняті певні нормативні положення законодавчі. Я думаю, що Ярослав Павленко це питання підніме, скаже, чому так відбувається. Ну і, на жаль, взагалі ця проблематика
не вирішує проблему впровадження професійного контролю у виноробстві держави. Для здійснення моніторингу якості виноробної продукції, яка виробляється в Україні і завозиться по імпорту, і на її відповідність вимогам чинного законодавства, нормативної технологічної документації, і відповідно для інформування державних контролюючих органів для оперативного вжиття відповідних заходів при наявності відхилень від вимог законодавства, Радою корпорації «Укрпром» у квітні 2007 року і була створена Центральна галузева дегустаційна комісія корпорації «Укрпром» з оцінки якості виноробної продукції, до складу якої, на відміну від інших певних, на сьогодні ми знаємо, є організацій, чи будь-то сомельє, які за місяць-другий отримують певні дипломи, сертифікати. Деякі сомельє хваляться тим, що в них немає виноробної освіти, а вони вміють дегустувати. Саме до складу, як ви знаєте, нашої дегустаційної комісії входять професіонали, люди не лише які мають відповідну освіту, а й великий досвід роботи на підприємствах. В тому числі, як і представники наших інститутів, ну і наших підприємств, зокрема. За 6 років функціонування всі засідання комісії відбувалися в розширеному форматі і залученням професіоналів провідних виноробних підприємств, як я говорив, представників науково-дослідних установ, вищих навчальних закладів, а також фахівців державних виконавчих органів. Вважаємо, що такий формат розширений засідань сприяє не лише тісному і корисному спілкуванню як виробничників, учених, представників державних структур, а відповідно широкому ознайомленню підприємств із підприємствами саме тих представників, які прибувають на ці засідання, і підприємств є продукцією, яка не лише виробляється в нашій державі, а й надходить по імпорту. Наступний слайд, будь ласка. Відбулось 16 засідань, як я говорив, в тому числі по роках, ви бачите. І в цьому році, згідно з планом роботи корпорації «Укрпром», також планується провести 3 розширених засідань. Більшість наших засідань, вони були виїзними, відбувалися на виноробних підприємствах нашої держави. Відповідно, ми щиро вдячні представникам нашої галузі, директорам підприємств, які створювали всі найкращі умови, тому що, як ми знаємо, на відміну від наших колег, які працюють чи то на Заході, чи на Сході, всі наші напрямки по цій роботі фінансується самими ж підприємствами безпосередньо, і ми не маємо, на жаль, ніякої підтримки в цьому напрямку з боку держави. Наступний слайд. Які ж були основні мотиви створення нашої дегустаційної комісії? Хотів би зауважити основне, що, мабуть, якщо ми візьмемо за приклад всю харчову промисловість, то ми, мабуть, не знайдемо ні в одній галузі такої комісії, яка б закупляла продукцію безпосередньо з торгівлі, не лише вітчизняну, а й, відповідно, іноземну. Чи то виробники пива, чи то горілки, вони лише затверджують, але, відповідно, такі напрямки вони не виконують. Що говорить про те, що наші виробники з їхньою допомогою ми і підходимо під ті світові параметри і норми, які пропагандуються у всіх цивілізованих країнах світу. Як ми знаємо, на сьогодні світове виробництво вина становить 281 мільйон гектолітрів, про що, якщо ми порівняємо, то це, мабуть, більше 1000 аеробусів А320, більше по вартості, чим їхня вартість складає. Тепер до мотивів. Перше – це порівняти нашу продукцію з імпортною, яка пропонується споживачу з полиць вітчизняних магазинів. Друге – простежити за тенденціями, що відбуваються в виноробній галузі зарубіжжя, і визначити, в чому наші конкуренти мають відчутний прогрес, а в чому поступаються нам. Тут присутній Олег Валерійович, і ви всі знаєте, шановний Олександр Анатолійович, що на минулому засіданні в Новому світі ми обговорювали тематику, чому до нас заходять асті, спуманти, а чому ми не можемо виробляти цей вид продукції.
Саме це відбулося під час, я пам'ятаю, як відбувалися ці обговорення, під час закритих засідань дегустаційної комісії, коли ми закупляємо цю продукцію. Я ще до цього вернусь, що ми її все рівно закупляємо комісійно. І коли в процесі обговорення технологами відбувається певне напрацювання тих законопроєктів, які ми вважаємо також мають, Віктор Миколайович, знайти відображення в прийнятті в цьому році. Значить, щодо закупки, то ми, як правило, здійснюємо її завжди комісійно. Тут присутня Галина Миколаївна Похилова, яка на сьогодні працює в ДПС України, Державно-податковій службі. Вона в нас працювала великий час в корпорації «Укрпром», була секретарем, вона підтвердить до дегустаційної комісії, що всі закупівлі здійснюються за участю представників Антимонопольного комітету України, Державної податкової служби, Державної інспекції сільського господарства, Центральної лабораторії виноробної промисловості Мінагрополітики України, наших представників корпорації з оформлення відповідних актів закупівлі. Скільки ж продегустували за 16 засідань? Це 1523 зразки, як шампанських, тихих, так і гристих вин, ординарних, марочних, столових, міцних, десертних, а також коньяків, бренді, вибачаюсь, та інших напоїв. Наступний слайд. Значить, який же ж перелік країн і кількість зразків, які дегустувалися на засіданнях ЦГДК у 2007-2013 році? Це ви бачите перед собою, де саме в які дати проходили, на яких підприємствах наші засідання. Розпочинали ми з нашого фахмана, нашого виноробства Масандри. А щодо країн, то це всі ті потужні експортери, які на сьогодні заповнили своєю продукцією полиці наших магазинів. На цьому ми зупинимося ще окремо. Хотілося б сказати більш про, мабуть, про результати. Якість представлення дегустації продукції виглядає по-різному. Справжню насолоду члени дегустаційної комісії і спеціалісти запрошені мали від зразків найвищої якості від Масандри, Інкерману, шампанських ігристих вин Артемівського заводу, Одеса Винпрому, Нового світу, коньяків Одеського коньячного заводу, Ужгородського, Таврії та інших. Разом з тим траплялися вина і коньяки надто низької якості. Навіть такі, що взагалі не є продукцією, вказаною на етикетках, а відвертими фальсифікатами з ароматизаторами і неприємними сторонніми тонами. Така продукція знімалася з дегустації. Цього удостоїлось понад 120 зразків, або 7,9%, в тому числі туди входять і імпортні напої. Взагалі, ідея з'явилася щодо створення дегустаційної комісії ще у 2007 році, після того, як в магазині побачили, я сам побачив вино «Кагор» молдавського виробництва за 3 гривні 50 копійок. Відповідно, після цього і було наше звернення і податкову, всі органи, закупити, подивитись, а що ж це за вино? Чи це можна вином назвати? Так ось, хотів би відзначити, що проведені в ряді випадків, а ми завжди ті зразки, які знімаються з дегустації, надаємо на розгорнутий фізико-хімічне і хроматографічне дослідження. Інститутом Магарач зразки, які були зняті з дегустації, вони підтвердили органолептичні висновки членів ЦГДК. Тобто, що ця продукція, вона взагалі не мала під собою виноградного походження. Разом з тим, в процесі дегустації визначаються не лише якість певних зразків, чи то вітчизняних, чи закордонних виробників, але й обговорюються нагальні питання виноробної галузі. Наприклад, на останньому засіданні, яке проходило на Закарпатті, в Айсберзі, Чизай, торгова марка, де було представлено 97 зразків, з яких 43 були наші вітчизняні зразки.
Обговорюсь питання, яке сьогодні підняв Віктор Миколайович в обговоренні, питання виробництва продукції з ізабельних сортів винограду. Та я хотів би ще доповнити, можливо, Віктора Миколайовича, він цю тематику не звернув увагу, що було представлено всім нашим підприємствам, підтвердження, яке ми отримали від міжнародної організації винограду та вина, щодо абсолютної її можливості і права і в подальшому вирощувати сорт винограду «Ізабелла», ізабельні сорта, і відповідно виробляти з неї винну продукцію. Все інше є лише інформаційна війна проти нашої багатостраждальної галузі. Наступний слайд, будь ласка. Ну, це по принципам роботи, які, ще раз наступний, про це говорив. Я хотів би зазначити, оце по зразкам, я про які говорив, подивимося, що молодого. Дякую, цей слайд, що жодна громадська організація не проводить такої клопіткої роботи з моніторингу якості виноробної продукції на нашому ринку, що займається програмою виноградної галузі, як ЦГДК «Укрвинпро». Наступний слайд. Які ж є висновки? Значить, завжди за результатами будь-якого засідання складається протокол, де відзначаються не лише негативні моменти, а й позитивні результати діяльності, зокрема, вітчизняних підприємств. Зазначається, що шампанський, як тут написано на слайді, гристі вина, коньяки України, що виробляються за класичною технологією, не поступаються за якістю зарубіжним зразкам, прототипам. Я пам'ятаю, якщо ви згадаєте засідання на Artemix Winery, коли ми перше, Олександр Семенович підтвердить, з Магарача, коли ми вперше закупили так відомі, розрекламовані Дом Піріньони і тому подібне, ми всі думали, що, ну все, мабуть, вважаючи інформаційно, що зараз наші шампанські гристі вина будуть на голову нижче, ні, абсолютно ні. І ми маємо про це право говорити, ми маємо про це заявляти і маємо розуміти, що не все те золото, що блистить, і не все те, що подають нашому споживачу, є таким, чого, на що ставиться певна ціна на наших полицях, і яким чином дана політика проводиться певними державами чи певними громадськими організаціями, які служать певним іншим державам, на жаль, не українським. Так ось. Як я і говорив, обговорюється питання різноманітне. Зокрема, ми обговорюємо, на останньому засіданні обговорювали і питання гармонізації методів аналізу виноробної продукції, що виробляється в Україні, з методами аналізу Євросоюзу, а також приведення у відповідність переліку фізичних, хімічних показників до світового рівня. Наступний слайд. Як я вже говорив, ми неодноразово переконуємося в тому, що наша національна нормативна документація, незважаючи на те, хоч і має суттєві відмінності від вимог міжнародної документації, дозволяє нам виробляти унікальну продукцію, яка на міжнародних чи то дегустаціях, чи конкурсах отримує найвищі нагороди. Підтвердженням цього є те, що ми, як ви знаєте, провели спільно з вашою допомогою за наші ж кошти презентацію дегустації Міжнародної організації винограду і вина, перша в історії серед всіх інших країн, скажімо, ну, бувшого Радянського Союзу, це точно. Не всі навіть європейські країни це проводили, і країни світу. І як Віктор Миколайович знає, Валерій Миколайович брав участь безпосередньо, що не наша заява, ця заява прозвучала на сайті МОВ, вона там є, що генеральний директор МОВ заявив, що українська продукція за якістю і безпечністю відповідає не лише європейським, а й світовим показникам. Ми чомусь завжди соромимося самі себе хвалити, боремося, як і всі країни борються з фальсифікатом, тому що в всіх інших країнах, як ми знаємо, те, що завозиться до нас, ми протоколи завжди насилаємо, і та особливо німецька продукція, чи молдовська, чи грузинська. Ось на сьогодні говорили, що Грузія – найпотужніший експортер і поставляє стільки кількості продукції. Так офіційно в цій країні, якщо я не помиляю, всього є 30 тисяч гектар виноградників.
Тобто тут підрахувати дуже легко, скільки продається в Російській Федерації, скільки в Україні, скільки залишається в Грузії і чому в наших ресторанах, до речі, є стільки безліч напоїв не лише цієї країни. До речі, ми те, що тут Віктор Миколаївич підняв питання, ми ж знаєте, шановні виробники, що чекаємо тих напрацювань, які ми надіслали на розгляд антимонопольного комітету, щодо того, чому в наших закладах громадського харчування відсутні наші напої, або вони подаються під іншими назвами. Пам'ятаєте, Віктор Миколаївич, я вже сюди не приносив, коли Новий світ подається як ігристе вино, хоча написано на етикетці шампанське, ну і тому подібне. Це окремі приклади, не буду на них довго зупинятися, думаю, що самі виробники на цьому зупиняться окремо. Також ми проводили презентацію, дегустацію виноробної продукції в посольстві України в США. І цю роботу ми будемо продовжувати надалі на дуже високому професійному рівні, чому ми не сумніваємося ані скільки. І те, що відбулося у Франції, то закордонні фахівці, професіонали, вони були вражені тією якістю продукції і унікальністю, яка була представлена і Масандрою, і Інкерманським заводом марочних вин, і Артеміс Вайнері, і Домом марочних коньяків Таврія, і Ужаським коньячним заводом. Це ще говорить про те, що коли самі представники міжнародної організації винограду і вина запропонували і самі привезли цю продукцію в Брюссель на розгляд Європейської комісії, то ми бачимо, що інколи іноземці, ті, які розуміються на якості, хочуть нам більше допомогти, чим інколи ми знаходимо підтримку з інших напрямків. Так, наступний слайд. Які є пропозиції? Ну, зважаючи на ту роботу, яку ми проводимо, як в питаннях систематичного моніторингу ринку продукції, вивчення реального стану якості виноробної продукції, підготовки антидемпінгних заходів, а я вважаю, що ми маємо їх проводити спільно від того засилля, яке на сьогодні йде імпортної продукції, маємо можливість це напрацьовувати. Попередження отруєнь споживачів фальсифікації, то потрібна підтримка Міністерства аграрної політики та продовольства України в частині прийняття відповідного наказу для посилення ефективності діяльності ЦГДК. Наступний. Протоколи засідань ЦГДК з висновками та пропозиціями учасників по завершенню завжди направляються центральним органам виконавчої влади, які відповідно за дорученням уряду і мають контролювати діяльність виноробних підприємств і оперативно вживати відповідні заходи до тих, хто порушує чинне законодавство, не дотримується вимог нормативної технологічної документації, випускає низькоякісну стандартну продукцію, нерідко небезпечно для життя і здоров'я. Я пам'ятаю ситуацію в 2009 році, в Криму, як ви знаєте, було певне підприємство, яке інакше, як не називали, як хімзавод, ті жителі, які там проживали. Назвіть ще одну галузь промисловості, де вони самі ведуть цю роботу. Ніхто не проводить такого напрямку. Я вважаю, що саме ця робота, яка ініційована внутрішньо від підприємств і обумовлюється участю, великою участю представників на дегустації, а завжди порядку 80-90 чоловік беруть участь в цих засіданнях. Ігор Володимирович, вдячний вам за те, що взяли участь Національна академія аграрних наук, віце-президент безпосередньо брав участь. Наступний слайд, будь ласка. То вважаємо, що налаження цього дієвого громадського професійного моніторингу ринку виноробної продукції, контролю за її якістю, який здійснюється Центральною галузевою дегустаційною комісією корпорації «Укрпром», повинно стати суттєвою складовою загальнодержавної політики щодо посилення боротьби з фальсифікацією вин, коньяків шампанського та інших алкогольних напоїв. Є ще багато що сказати, але за лімітом часу, я думаю, що ще будуть дискусії. Дякую за увагу. Добрый день, уважаемые коллеги. Разрешите мне изложить предложение Института Магарач по созданию законодательного поля для комфортных условий развития винограда-винодельской отрасли.
Есть предложения, ну, разрешите акцентировать, эти предложения касаются развития нашего отечественного виноградарства, а также другая часть связана с улучшением развития деятельности винодельской отрасли промышленности. Начну с виноградарства. С 2003 года институт Магарач начал осуществление контроля качества винограда. И институт представляет с 2003 года Украину в Европейской рабочей группе по винограду. Лаборатория молекулярно-генетических исследований отдела биологически чистой продукции проводится оценка качества винограда, а именно идентификация и паспортизация сортов по биохимическим и молекулярным маркерам, тестирование посадочного материала на наличие скрытой стадии заболеваний методами ПЦР. С целью создания комфортных условий для закладки новых насаждений винограда в Украине сертифицированным посадочным материалом необходимо, на наш взгляд, первое, закрепить законодательным актом производство в Украине сертифицированного посадочного материала в специализированных питомниках, осуществлять поддержку специализированных питомниководческих хозяйств Украины за счет средств из 1,5% сбора на развитие садоводства, виноградарства и хмелеводства. Второе. Создать законодательный акт, регламентирующий контроль за чистосортностью насаждений, на которых заготавливается исходный материал для производства сертифицированных саженцев. И третье. Создать законодательный акт, регламентирующий контроль за импортным посадочным материалом в плане отсутствия бактериального рака, вирусных и микоплазменных болезней. Необходимо отметить, что лаборатория молекулярно-генетических исследований Института Магарач оснащена новейшим оборудованием необходимым, можно сказать, новейшим оборудованием на уровне лучших мировых образцов. Необходимо для того, чтобы она более эффективно работала, наша лаборатория молекулярно-генетических исследований, на законодательном уровне придать ей право сертификации. Далее, значит, здесь предыдущими докладчиками, уважаемыми, было отмечено, что были приведены цифры по экспорту, импорту винодельской продукции нашей украинской. И как видно, значит, и вы знаете, производители винодельской продукции, что часть винодельской продукции, а большая часть, следует отметить, конечной продукции в Украине вырабатывается из импортного сырья. По вину и коньяку импорт превышает критический уровень. Возникновение избыточного импорта готовой продукции, превышение импортом прироста потребления, привело к потере доли внутреннего рынка отечественного производителя по реализации продукции. Это обуславливает необходимость защиты национального производителя от иностранной конкуренции через систему определенных ограничений импортных квот. Для защиты отечественного рынка винопродукции, на наш взгляд, следует статью 15 Закона Украины о государственном регулировании производства и оборота спирта этилового, коньячного и плодового, алкогольных напитков и табачных изделий от 19.12.1995 года дополнить абзацем следующего содержания. В случае избыточного импорта винодельской продукции вводятся квоты. Перечень продукции, объемы квот ежегодно определяется Министерством аграрной политики и продовольствия и утверждается Кабинетом министров Украины. Для защиты отечественного производителя сырья целесообразно внесение изменений в закон Украины о государственном регулировании производства и оборота спирта этилового, коньячного и плодового, алкогольных напитков и табачных изделий. Пункт 2 статьи 11 дополнить абзацем следующего содержания. Обозначение происхождения виноматериалов
обозначение происхождения виноматериала, импортного или отечественного производства. Статью 15 этого же закона дополнить абзацем следующего содержания. В случае дефицита сырья для производства винодельческой продукции вводятся квоты на импорт виноматериалов, вин наливом, коньячные спирты. Перечень продукции и объемы квот ежегодно определяются Министерством аграрной политики и продовольствия и утверждаются Кабинетом министров Украины. И статью 15 также предлагается дополнить абзацем такого содержания. В случае дефицита сырья для производства винодельской продукции, экспорт виноматериалов, вин наливом, коньячных спиртов запрещается. Перечень продукции и объемы экспорта ежегодно определяются также Министерством аграрной политики и утверждаются Кабинетом министров Украины. Следующее, значит, обратить внимание на проблему существования фальсификации винодельской продукции в нашей стране. Более 20 лет в НИИ «Магарач» проводятся исследования по разработке методических основ идентификации винодельской продукции с целью защиты ее от фальсификации, в результате которых были разработаны методические указания, методика идентификации винопродукции, защищенными патентами Украины. Для идентификации виноградных вин по цвету предложены следующие показатели: оптические характеристики, состав и форма фенольных веществ, наличие синтетического красителя. Для подтверждения подлинности аромата предложены соотношения основных и фоновых компонентов аромата, а также проверка на наличие ароматизаторов. Подделка вкуса устанавливается по содержанию компонентов катионно-анионного состава, массовым концентрациям глицерина, приведенного экстракта и их соотношения физико-химическими характеристиками. Разработка Института Магарач предполагает комплексный подход к процедуре идентификации винопродукции, при котором заключение основывается не на значениях единичных физико-химических показателей, а на их системе, в которой каждый из показателей повышает точность идентификации. Методология идентификации винодельской продукции включает в себя методическую базу, критериальные показатели, методы их анализа, алгоритм проведения процедуры идентификации и банк данных, содержащий информацию по аутентичным виноградным винам и виноматериалам. В результате апробации этих разработок за последние годы в Институте Магарач проанализированы сотни образцов винодельской продукции, в том числе коньячные спирты, из которых 75% соответствовали заявленному типу подлинных виноматериалов и вин. Анализ образцов винопродукции зарубежных производителей показал за 2006-2010 годы, выборку мы сделали, что доля некачественной продукции составляет из Грузии 40%, Болгарии 37%, Молдавии 27%. Здесь выступал докладчик, генеральный директор, значит, корпорации «Уквинпром» Кучеренко. В своем докладе он также отразил, я не буду повторяться, следует отметить, что большую работу проводит корпорация «Уквинпром» по виноградовству и виноделию в плане борьбы, можно так выразиться, с фальсификацией винодельской продукции. И следует отметить, не только обнаружена фальсифицированная продукция наша, украинская, как я перечислил, стран СНГ, но и зачастую бывает недоброкачественная продукция со стран дальнего зарубежья, в том числе передовых, развитых, как мы считаем, виноградарских, винодельческих стран, в частности Италии. Хотелось бы, чтобы эту работу, ну, мы совместно и с другими организациями продолжили, эту важнейшую работу по борьбе с фальсификацией отечественной винопродукции. Из способов подделки виноградных вин наиболее распространенными являются добавка воды, подмена сорта, нерегламентированная добавка органических кислот, внесение синтетических красителей, ароматизаторов. Из представленных нами полученных данных следует, что из 3 бутылок виноградного вина, потребляемого среднестатистическим украинцем, за год одна фальсифицированная или низкого качества, что, безусловно, отрицательно сказывается на его здоровье. По данным Государственной службы статистики, в Украине ежегодно от отравления фальсифицированным алкоголем умирает около 10 тысяч человек.
Одним из моментов реализации методических разработок является наделение Института Магарач правом выдачи сертификата 7, который сопровождает поставку винопродукции в страны ЕС. Европейская комиссия 4 апреля 2013 года опубликовала изменения к перечню официальных агентств и лабораторий, уполномоченных или назначенных третьими странами с целью выдачи документов, которые должны сопровождать каждую партию вина, что импортируется в Европейское Содружество. В 2013 году было выдано около Института Магарач было выдано около 300 сертификатов для экспорта в страны Прибалтики и Германию, таких винодельской продукции, таких наших известных предприятий: Массандра, германский завод марочных вин, государственное предприятие завод шампанских вин Новый Свет, Артемовск Вайнери, Киевский завод шампанских вин, агрофирма Золотая Балка и других. Таким образом, Институт Магарач начал осуществление контроля за экспортом винопродукции. Следует отметить, что в Институте Магарач также имеется соответствующее оборудование, которое позволит анализировать не только продукцию, направляемую на экспорт, но также импортируемую винодельскую продукцию. И пришло, на наш взгляд, время поручить Институту Магарач в законодательном порядке проводить сертификацию, входящую на территорию, исходящую и входящую, так можно выразиться, на территорию Украины винодельскую продукцию, вин, коньяков, а также виноматериалов, коньячных спиртов, и желательно было бы вспомогательных материалов для виноградарства и виноделия. Следует отметить, что впервые в Украине Институтом Магарач в содружестве с предприятием ШАБА разработано и утверждено Министерством аграрной политики и продовольствия положение о винах по контролируемым наименованию по происхождению. Начинает выпуск по тихим винам это предприятие, вин контролируемое наименование происхождения, что обязывает тому, что эти вина, безусловно, должны быть высокого качества и постоянно высокого качества. И достигнута договоренность Института Магарач с этим же предприятием ШАБА о разработке КНП по игристым винам. И еще один момент, разрешите затронуть, такой. В настоящее время сложилась ситуация, что после распада Советского Союза предприятия, выпускающие технологическое оборудование для винодельческой промышленности, разорились, прекратили свое существование. Например, в Симферополе на 2 предприятия винодельческих было, на их месте создано, уничтожено и ряд других предприятий. И наши заводы, каждый индивидуально покупает оборудование, ну, в основном импортное, поскольку отечественное оборудование практически не производится или производится в единичных количествах. В связи с этим, с целью создания комфортных условий для оснащения винодельческих заводов Украины технологическим оборудованием отечественного и импортного производства, необходимо, на наш взгляд, первое, создать законодательные акты, регламентирующие изготовление и испытание опытных образцов нового отечественного технологического оборудования. Второе, узаконить статус головной организации, координирующей связь между опытно-конструкторскими работами, изготовлением оборудования на отечественных машиностроительных заводах за Национальным институтом винограда и вина Магарач, имеющим необходимую базу для профессионального решения данной проблемы. И третье. Создать законодательный акт, регламентирующий контроль государства за качеством ввозимого импортного оборудования с приданием статуса головной организации по данному вопросу Национальному институту винограда і вина Магарач. Оскільки часу в мене небагато, я коротенько хочу зупинитися на кількох моментах змін до законодавства, які саме таки от покликані стати контрольними точками і сприяти контролю в галузі. Перше, це розробка, якою займається наш інститут, кадастр виноградників. Ви бачите з цієї схеми, що саме дає можливість використовувати кадастр виноградників як засіб контролю.
Це певні характеристики ділянки, насадження, це можливість декларувати врожай і визначати його параметри. Наступний слайд, будь ласка. Наша робота почалася рік тому за сприяння Міністерства аграрної політики та продовольства. Продовжувалася цьому році вже без фінансування. І це майже половина роботи вже зроблена. Зроблена цього року, в 2013 року, коштами Інституту Таїрова. І нам би дуже хотілося, якщо в 2014-му буде все ж таки фінансування, ми, я гадаю, зможемо це зробити, завершити ці роботи. Наступний слайд, будь ласка. А от тепер, що треба зробити, щоб кадастр запрацював на питання контролю? Це теж певні зміни до закону України про виноград і виноградне вино, які визначать, що саме, як саме інформація з підприємств буде вводитися до цього в кадастру, що це будуть вводити інститути Таїрова, інститут Магарач, і як це буде застосовуватися практично. Наступний слайд, будь ласка. Друге питання, це вже звучало тут стосовно положення він контрольованих найменувань за походженням. Ще наступний слайд, будь ласка. Нам би хотілося зазначити ось що. Це теж є певні, так би мовити, європейські аспекти, які не визначені тим положенням, яке було прийнято. І нам би хотілося, щоб в наступні роки ми дійшли до висвітлення цих моментів в модифікованому положенні. А саме це географічні чинники, які саме, а не технологічний контроль, визначають цю категорію вин. Наступний слайд, будь ласка. Далі. Тепер, я вже казала, що кілька тижнів тому у нас була цікава інформація, можливість поспілкуватися із паном Арпентіним Георгієм. Це людина, яка відомий експерт у галузі виноградарства та виноробства. І визначитися з певними моментами, які внесла Молдова до свого законодавства. Не те, що я пропоную брати як шаблон, як кальку, але... Чого досягла Молдова? Того, що ми ще не змогли досягти. Вино в них вже є харчовим продуктом. Відповідно, вони не мають проблем з рядом питань стосовно ліцензування. По-друге, в них працює Національне бюро винограду і вина, як суспільна організація, яка вирішує разом із профільним міністерством ряд питань, важливих для галузі, в тому числі певною мірою і питання контролю. Наступний слайд, будь ласка. Стосовно якості, якщо контроль якості, то це лабораторії, акредитовані за ISO 17025. Дві лабораторії такі у нас з правою видачі сертифікату працюють. Працюють вони на контроль виноробства, на контроль ГМО. До речі, виноробна продукція теж до нас поступає з цих питань, хоча вона не є домінуючою. Це десь 10% від загального валу харчової продукції, яка проходить через нашу лабораторію. І ДНК-контроль, але я хочу сказати, ДНК-контроль – це не має відношення до якості, це просто типування сортів, визначення сортів. Якщо у кого є якісь автентичні, цікаві сорти, то той ДНК-паспорт, який робить наша лабораторія, він дозволить війти до європейської бази. Наступний слайд, будь ласка. Це ще одне питання, яке, на наш погляд, Молдова дуже добре вирішила, і у нас є ряд пропозицій, що саме внести, які визначення. Вони вже були, частина їх внесена. Але слід все ж таки зазначити, що ми ще не визначилися, авторське у нас буде вино, домашнє вино, як в Молдові, чи ряд ще інших визначень. Я перепрошую, просто мені б хотілося швидше. Наступний слайд, будь ласка. І ще пропозиції, які вже частково були внесені до закону України, насіння, садивний матеріал і проблеми нашого розсадництва. Останнє питання, яке б я хотіла висвітлити. В чому проблема? Проблема в тому, що на момент прийняття цього закону Україна переважно виробляла матеріал категорії стандартний і матеріал категорії рядовий. Що це означає? Виходячи з європейських категорій, оці їх категорії селекційні, вихідний, базовий та сертифікований матеріал, це те, що на рівні тих сертифікованих лабораторій перевіряється в генетичному і в санітарному відношенні. Стандартний матеріал – це те, що перевіряється на маточниках візуально. Рядовий ніякого контролю немає. Так от, на жаль, ця європейська категорія стандартний у нас була викинута з закону, і, власне, зараз, якщо йде ліцензування виробників, вони ліцензуються начебто як виробники сертифікованого матеріалу, а цього немає. Перша, ліпша перевірка, серйозна, яка буде відбуватися, якщо ми будемо входити до світового економічного простору,
покаже, що, на жаль, ми не відповідаємо цього. Ми хотіли, щоб категорія матеріалу стандартний увійшла до закону, і таким чином вона була перехідна. До речі, Європейський Союз її не викидає, вона залишається як самостійна категорія. Молдова її теж залишила. Рядовий садивний матеріал у нас, мені здається, має теж відійти десь до 15-го року, не пізніше, але за умов строгого жорсткого контролю. Ця система непогано працює і в неї є перспективи. Ще одне маленьке прохання. Дуже б хотілося, щоб цього року це став рік відродження розсадництва. Бо показники, як і ви бачили, такі, що вже йдеться не лише за переход на сертифіковані засади розсадництва, а за збереження розсадництва. Не такі великі гроші вже й потрібні. Це близько 60 мільйонів гривень на усі розсадники, які виробляють 80% продукції, які переходять на сертифіковане розсадництво. Ми дуже просимо зглянутися і допомогти розсадникам нашої країни. Дякую за увагу. Сьогодні, по підрахунках наших вчених, близько 12 мільйонів гектарів в нашій державі земель потребують вилучення із обробітку, тобто вилучення із обробітку, де використовуються підзернові культури. Це землі малопродуктивні, це землі, які сьогодні деградують. Але, скажімо, в таких галузях, як садівництво, виноградарство, вони можуть використовуватися. Сьогодні технології дозволяють, скажімо, робити закладки виноградників, садів, ягідників і інших культур на таких ґрунтах. Яка пропозиція конкретна? Частина тих земель сьогодні може бути використана в даному напрямку. Можливо, внести такі зміни до закону або в цілому закону, який буде дозволяти викупляти ті землі, скажімо, по цінах, які є сьогодні діючі, розроблені Держпродземом, можливо, вони можуть бути удосконалені і викуплятися без зміни цільового призначення, скажімо, для галузі виноградарства, садівництва, ягідництва, значить, і розвивати таким чином галузь. Це дасть можливість коштів, тому що ми розуміємо проблеми, які є для закладки насаджень в розпайованих землях, невизначеність і немає перспективи. Отут я б дозволив, сьогодні наука готова дати такі пропозиції, більш чіткіші на сьогодні, і як один із варіантів внести їх на тих змін, які пропонує сьогодні міністерство в цілому і асоціація. Воно дасть можливість, в першу чергу, наростити об'єми винограду, сирія, плодів, ягід, ну і інших культур. Це так чисто, як кажуть, додаток до тих виступів наших вчених, які були прозвучали сьогодні. Давайте ми всі виступимо. Хорошо, Ніна. Тим більше ви будете виступати. Одне єдине хотів сказати, якщо можна, щоб це ваші колеги оформили. Дали офіційно, ми дамо Держкомзем, щоб вже ми могли тоді на наступній нараді, щоб вони сказали свої пропозиції до даного питання. Тим паче ми його включали, ви знаєте, два закони було щодо ринку земель і так далі, ми його обговорювали, ми слухали пропозиції ваших вчених. Тому це питання дуже сьогодні, воно дійсно є, його необхідно обговорювати, вирішувати, вносити зміни до законодавчих актів. Мы все знаем, что виноградарство и виноделие в Украине были и остаются одним из самых эффективных подотраслей агропромышленного комплекса. Виноградник 100 гектаров создает до 50 рабочих мест с учетом переработки дополнительной инфраструктуры. Присутствующие многие говорили о том, что необходимо законодательно внести изменения и каким-то образом или защитить, или поддержать винодельческую галузь. После принятия закона в 2005 году, специального закона про виноград и виноградное вино, в котором был орган, вызначенный Державной инспекцией виноградарства и виноробства, Держвининспекция, она так нормально и не заработала. И в 2008 году контроль за соблюдением закона про виноград и виноградное вино было выучено. Указом президента номер 459, как говорил Владимир Михайлович, функции контроля поклали на Держсельхозинспекцию Украины. Однако на законодательном уровне они закреплены только в статье 15 закона Украины про виноград и виноградное вино. Держсельхозинспекция разработала проект змін до деяких законодавчих актів, які дають можливість осуществляти ті функції, які
покладены на Держсельхозинспекцию указом президента. На данный момент эти изменения прошли согласование в відповідних министерствах ТАЦОВах и призупинены в связи с тем, что законопроект номер 2460, который внес народный депутат Дейч Борис Давидович в марте 2013 года, прошел и отримав позитивный висновок профильного комитета Верховного Совета Украины и готовится для внесения на розгляд в першем читании. Также Держсельхозинспекция внесла свои пропозиции и в те изменения законодательные, которые разрабатывают другие органы, центральные органы виконавчої влади, зокрема, это Держпідприємництво и Министерство юстиции Украины. Мне кажется, что все понимают, что одна из важнейших поддержек винодельческой отрасли является система контроля, которая бы помогла тем хорошим производителям, которые у нас в стране есть, и закрыла бы ту возможность, которая появляется при отсутствии контроля у различных фальсификаторов и недоброкачественных производителей. Хотелось бы отметить также, что в Украине не хватает нормативно-документальной базы и методов идентификации виноградных вин и коньяков, которые успешно действуют в странах ЕС. Поэтому производители некачественной фальсифицированной продукции имеют возможность на украинском рынке представлять свою продукцию и иметь более выгодное ценовое предложение по отношению к добросовестным производителям. И у покупателя складывается не совсем правильное представление о том, что такое настоящее вино, коньяк или шампанское. Поэтому мне хотелось бы предложить, чтобы наши многоуважаемые институты и производители приняли участие в разработке унифицированных критериев оценки качества продукции, методик, форм подтверждения и также вместе с производителями и дистрибуторами продукции доводили бы эту информацию до конечного потребителя. И так как, если вы считаете, что очень важным является система контроля, то, конечно же, мы приглашаем всех принять участие и поддержать те законопроекты, те змены, которые мы предлагаем в создании системы качества продукции. Я хочу сейчас поделиться именно теми проблемами, которые наиболее насущны на сегодняшний день. Но в частности я хочу обратить ваше внимание на то, что я сейчас представляю именно государственное предприятие. 100% доля собственности – это государство и орган управления имуществом этого предприятия – Министерство аграрной политики Украины. И это немножечко делает нас, как предприятие, неравным игроком на рынке сбыта своей продукции с частными предприятиями. Исходя из этого, я хотела бы вкратце обрисовать ситуацию, которая есть на сегодняшний момент. На государственном предприятии, которому исполнилось в сентябре прошлого года 135 лет, работают на сегодняшний день 245 человек, и средняя заработная плата составляет 4280 гривен на одного человека. Те проблемы, которые мы сегодня для себя обозначили, безусловно, я не берусь сейчас обсуждать глобальные проблемы, с которыми я абсолютно согласна, которые озвучивали до меня здесь мои коллеги. Я хочу сейчас обсудить с вами и донести до вас и до руководства те проблемы, которые возникают непосредственно у государственного предприятия завода «Новый Свет». И первая проблема, безусловно, это отсутствие у предприятия собственной сырьевой базы. И как следствие, вы понимаете, что виноматериалы изготавливаются из винограда сортов, определенных технологическими инструкциями, стандартами, но выращенного в местности, непригодные, как правило, в большинстве случаев для производства высококачественного шампанских вин.
Неспециализированная переработка винограда в виноматериалы приводит к утрате сортовых качественных особенностей винограда, пригодного для шампанизации. Какие мы видим пути решения, так как мы являемся государственным предприятием, естественно, самый простой и самый реальный на сегодняшний день путь – это объединение либо присоединение предприятий первичного виноделия и создание полного цикла производства, которое, естественно, позволит обеспечить выпуск шампанских и игристых вин высокого качества в соответствии с требованиями мировых стандартов, контролировать качество поступающего на переработку винограда и винопродукции на всех стадиях производства. Все производственники, я думаю, меня понимают сейчас как никто. Снизить зависимость от поставщиков сырья, регулировать структуру ассортимента выпускаемой продукции путем посадки высокоурожайных сортов саженцев, снизить себестоимость виноматериалов, а также увеличить долю государственного предприятия на рынке шампанских и игристых вин. Следующая проблема. К огромному сожалению, я вам сказала, что заводу 135 лет и... Назад вернитесь, пожалуйста. Морально и физически, конечно, уже устаревшая техника и технология. Но технология здесь имеется в виду не технология производства самого шампанского в части ее воплощения в жизнь, а технология с использованием современной техники, которая уже давно применяется во всем мире. Речь идет об использовании кронин-пробки для укупорки бутылки и закладки на выдержку, конечно же, жиропалет, который позволяет снизить количество ремяжных площадей, которыми на сегодняшний день, к огромному сожалению, завод шампанских вин ограничен, поскольку общая протяженность тоннельного хозяйства со времен Льва Сергеевича Голицына, которая перешла нам в наследство, 2 километра тоннелей, к столетию завода в 1978 году Харьковским метростроем было добавлено еще 1 километр 780 метров, но по сути это не решает нашей проблемы с ремяжными площадями. И, соответственно, поскольку такая проблема на сегодняшний день существует, то мы можем смело говорить, как это ни печально, о том, что мы не можем достичь того высокого качества продукции, которого бы мы хотели и могли бы достичь, имея современное оборудование. Снижение конкурентоспособности как следствие на мировых рынках и увеличение себестоимости. Пути решения мы предлагаем следующее. Внесение изменений в законодательство в части привлечения инвестиционных средств. Сокращение количества государственных органов в процедуре согласования получения в банках кредитных ресурсов с 3 до 1 ведомства, Александр Анатольевич, то есть 3 министерства мы должны пройти, замкнутый круг, все прекрасно понимают, насколько это сложно. Постановление указано рядом. Упрощение процедуры заключения государственными предприятиями договоров с инвесторами о совместной деятельности. Знаете, что сегодня постановлением Кабинета министров, к сожалению, с 2012 года, эта процедура очень сложная и практически невоплотимая в жизнь. И, конечно же, снятие ограничения склада государственного предприятия, не подлежащего приватизации, в совместную деятельность с инвесторами объектов, которые относятся к основным фондам. Потому что сегодня даже станок элементарный, который относится к основным фондам, мы не можем никоим образом войти в какую-либо деятельность с инвестором. То есть сегодня у государственного предприятия фактически связаны руки для развития. Единственный источник получения инвестиций может быть только кредитование в банке. Ну а сегодня проценты и ставки по кредитам всем вам известны. Прошу далее. Следующая проблема, мы обозначаем падение продаж. И я сразу, наверное, хочу обратить ваше внимание на табличку «Сравнительный анализ по годам реализации продукции». И как вы видите, что снижение продаж Нового Света началось с 2011 года. Это с 2012 года. Это связано с тем, что в 2011 году в конце у нас вышел из строя наш главный цех для выдержки вина, так называемый двухмиллионник, в котором умещалось 2 миллиона бутылок. Там произошел обвал, поэтому мы не смогли его использовать, мы вынуждены были закрыть его. В связи с этим мы не смогли произвести то количество продукции, которое нам было необходимо, но когда мы уже и вышли в конце 2012 года на возможную производственную мощность 1,5 миллиона бутылок, мы потеряли свое место на полках, и, конечно, как вы понимаете, соответственно, нам необходимо время для того, чтобы восстановить свои позиции. Но тут, соответственно, встает следующий вопрос. Итак, проблема падения продаж отражается, естественно, на снижении эффективности деятельности самого предприятия. К
Конечно, за пути решения самое стандартное, никто не придумал ничего нового. Проведение маркетинговых исследований внешних и внутренних рынков. Исключение нормы, вот это ключевой момент, опять же обращаюсь с просьбой. Исключение нормы по установлению государственному винодельческому предприятию предельного размера затрат на представительские расходы и рекламу. Почему я это говорю, я сейчас дам наглядный пример. Следующий слайд, пожалуйста. При том, как вы видите, что... Прошу обратить ваше внимание на табличку внизу, я сразу о рекламе. Затраты на рекламу. Затраты на рекламу. В 2010 году, согласно постанове Кабинета министров от 2006 года, номер 1673. Вдумайтесь. В 2010 году 26 400 гривен. В 2011 20 300 гривен, в 2012 38 тысяч гривен и в 2013 59 тысяч гривен. Конечно, все понимают, я думаю, что на эти деньги не то, что рекламу сделать нельзя, ни о каком маркетинге не может быть и речи. Поэтому, конечно же, мы обращаемся, пользуясь случаем, сейчас с просьбой, что эту норму надо пересмотреть. Если не отменить, то хотя бы ее пересмотреть. Ну и, конечно, мы показываем продажи продукции текущего года, как закончился для нас год. Я бы хотела сказать несколько дней по этому поводу, потому что год для предприятия был достаточно непростым, нелегким. Связано это было прежде всего с тем, что 38-40% у нас экспорт в Российскую Федерацию от общего объема реализации. И когда начались проблемы во взаимоотношениях с российскими партнерами, вызванные внешнеполитическими нестабильностями, то в первую очередь, конечно же, у нас пошел спад объема продаж именно по Российской Федерации. В связи с этим я специально описала здесь для вас, для всех ситуацию. Если у нас в целом по Украине от 30 до 45 дней, отсрочка 30 это по Крыму и 45 дней по Украине, не более, на экспорт 55 дней, то для того, чтобы выполнить финансовый план, утвержденный Министерством аграрной политики Украины, а мы живем именно целый год по этому документу, для того, чтобы ее выполнить, мы были вынуждены пойти на такой шаг, как отгрузка почти 50 тысяч бутылок с отсрочкой 75-120 дней. Но не выполнили план на 7%. В денежном выражении мы его перевыполнили за счет поднятия цены в июле месяце, а в количественном, к огромному сожалению, нет. Прошу дальше. Следующая проблема. Отсутствие систематической информации по сортам винограда и винам виноматериала для шампанизации в пределах Украины. Безмерно радостно, что сегодня подходит к концу работа по кадастру виноградников. У меня был вопрос, в Крыму у нас такая работа на каком этапе находится? Потому что, как вы знаете, виноматериалы для шампанского, которые выпускают Новый Свет, сырьевая зона была определена еще Львом Сергеевичем Голицыным, позже подтверждена институтом, заключением института Магарач, и это Севастопольская зона и долина реки Кача. И, естественно, буду предельно откровенна, потому что мы все заинтересованы в том, чтобы работа нашего предприятия была лучше. Работаем, Александр Анатольевич, в ручном режиме. Виктор Николаевич, звоню Виктор Николаевич, не можем найти Шардоне, помогайте. И Виктор Николаевич ставит задачу, ребята, обзванивайте. Примеры прошлого года. Не будем сейчас это обсуждать, это отдельный вопрос. К сожалению, конечно, отсутствие этой информации приводит к ограничению производителя в выборе высококачественных шампанских виноматериалов и, естественно, к ограничению в выпуске новых марок вин. Пути решения мы предлагаем параллельно вот с кадастром виноградников. Мы предлагаем создание единой базы данных предприятий, производителей винограда и виноматериалов, наиболее пригодных, ну, в частности, здесь для шампанского. И регулярное распространение информации из этой базы данных. И, кстати, если можно, я хотела бы сразу, пользуясь случаем, вот у Виктора Николаевича был очень емкий, хороший доклад, у вас он был очень емкий. Я бы просила со своей стороны, чтобы мы могли, производители, получать эту информацию от вас. То есть, чтобы вы нас регулярно ей снабжали. Следующий, пожалуйста, я уже заканчиваю. Отсутствие информации о производстве и реализации шампанских и игристых вин на мировых рынках. Ну, я думаю, что, в принципе, проблема всем известная. Выход нам уже рассказал господин Кучеренко. Конечно же, мы должны все-таки вступить в Международную организацию винограда и вина. Это уже просто дело чести, поскольку
Мы мало об этом говорим, но на самом деле, если вникнуть во взаимоотношения с Международной организацией винограда и вина, то непосредственно для каждого производителя там есть свои огромные плюсы, как в целом для отрасли, так и для производителя. Это получение всевозможных грантов, участие в различных мероприятиях, обмен опытом за счет международной организации. То есть очень много плюсов, которые мы сегодня не можем, к сожалению, увидеть из-за того, что мы не член общества. Прошу дальше. Ну и, естественно, проблема, которую чуть ли не каждый выступающий до меня озвучивал, которая нас также волнует очень сильно, это фальсификация игристых вин. Нарушение прав потребителей как следствие происходит, снижение экономической эффективности государственного предприятия, производителя продукции. Ну а пути решения, которые мы предлагаем, не отличаются ординарностью. Это усовершенствовать законодательную базу, потому что мы очень внимательно с юристами изучали все законодательство. И можно сказать, что, к огромному сожалению, не выписаны четко механизмы, то есть если даже и нарушение, грубо говоря, выявлено, то механизм, как все-таки его наказать и как все-таки этот сам процесс зародыша в нашем государстве убить, к сожалению, этого механизма нет. Поэтому мы предлагаем со своей стороны установить методику, разработать ее, установить и утвердить для применения конкретных критериев, что является фальсификатом. И также, конечно, государственный контроль, который должен осуществляться в этой сфере, он должен работать не только на бумаге, но и, конечно же, на практике. Спасибо вам большое за внимание. Если есть какие-то вопросы, с огромным удовольствием отвечу на все вопросы. Спасибо. Я не буду углубляться во все проблемы. Я, как всегда, не склонен восторгаться особо чем-то. И я считаю, что это залог нашего развития. Потому что пусть восторгаются нами потребители, конкуренты, внешний мир. А мы должны все время говорить о проблемах. Потому что предела совершенства нет, какими бы ни были. А тем более нам так далеко еще до этого совершенства. Поэтому я буду критично говорить, дабы никто не обижался. Но о виноделии уже достаточно сказали. Я хочу коснуться коньячной отрасли. Все хорошо, что мы говорим о том, что нужно сделать, но, к сожалению, мало что нам удается. Я говорю о том, что нужно сделать, мы почему-то делаем все да наоборот. Наступая регулярно на одни и те же грабли, на которые наступаем ранее. И в частности, это касается коньячной отрасли, которая также требует внимания, поддержки и такого трогательного, трепетного отношения. Потому что очень тяжело построить что-то, создать, но еще тяжелее это сохранить. И очень легко это потерять, и потом очень мало шансов вернуть. А у нас происходит, что мы что-то делаем шаг вперед, потом делаем два шага назад. Сами создаем трудности. Для поддержки коньячной отрасли был предусмотрен определенный закон, который еще был принят в 2004 году, предусматривающий обязательное использование отечественного сырья для производства украинских коньяков, продукции под названием украинский коньяк. Для того, чтобы поддержать предприятие и дать им время встать на ноги, эту обязательную норму отсрочили до 2013 года. Все эти годы все прекрасно знали, осознавали о том, что такая норма есть, и она должна вступить в силу. И это крайне было, в общем-то, важно и необходимо для сохранения аутентичности, создания, сохранения и поддержания аутентичности нашего национального продукта, данного названия. При этом для того, чтобы предприятия могли уверенно стать на ноги и создать запасы собственного сырья, было предусмотрено льготное налогообложение в части акцизного сбора, которое, да, должным образом и действительно существенно помогло предприятиям подготовить свою техническую сырьевую базу для реализации этой нормы. Посадить виноградники, вырастить их, создать перекорку для производства спиртов, создать выдержку, положить на хранение существенные запасы. При этом долгое время предприятия, которые специализировались на производстве коньяков по полной технологии с выдержкой, с производством спиртов и их выдержкой, они были в далеко не равных условиях с предприятиями, которые занимались чистым путерством. Потому что производство спиртов – это очень капиталоемкий, длительный процесс. И с точки зрения экономической эффективности практически неэффективный в сравнении с себестоимостью импортных спиртов, которые при этом еще долгое время производились с использованием значительных льгот в Европейском Евросоюзе, которые, ну, только год назад утратили свою, как бы, действенность.
Но эти предприятия осознанно шли на этот шаг, потому что понимали, что за этим будущее. И производили эти спирты, и производили продукцию из этих спиртов, более дорогую по себестоимости, еще раз хочу подчеркнуть. В конце концов, подошел 2013 год, и худо-бедно, с горем пополам, мы нашли компромисс, то есть предприятия, которые специализируются на полном цикле, нашли компромисс с предприятиями, которые работают, так сказать, по такой компромиссной, короткой технологии, а именно по технологии чистого ботлерства, используя завозные импортные спирты, зачастую сомнительного происхождения, сомнительного качества и, соответственно, очень низкой себестоимости. При этом компромисс основывался на снижении изначально нормы использования собственных спиртов. При том, что с 2013 года должна была быть норма 30%, не менее, договорились начать с 10%. И потом по каждый год поэтапно по 5% увеличивать эту норму. Что всех устраивало. И что позволяло, так сказать, еще накопить мышцы, а дефицит даже той нормы компенсировать за счет сырья, произведенного другими предприятиями в Украине. Потому что норма предусматривала именно использование, а не обязательно это собственное производство. Достаточно было купить сырье отечественного производителя и выпустить продукт. Что, в общем-то, логично, нормально и позволяет, в общем-то, выбирать специализацию, производить бренды или производить сырье для этих брендов, или сочетать в себе оба направления. И все было нормально. При этом достигли понимания продлить норму льготного акциза, чтобы предприятия, которые еще не успели все-таки произвести сырье, наладить производство собственного сырья, смогли этот процесс осуществить еще определенный промежуток времени. И как бы в нашем понимании было все гармонично, все нормально и логично. И это, в общем-то, позитивно сказалось на работе отрасли. Слава Богу, коньячная отрасль в сравнении со всеми другими смежными отраслями за прошлый год показала те же объемы, что и в 2012 году, даже на 1,3% добавилось в производстве. Хотя это было очень непросто. На фоне увеличивающейся экспансии импортных продуктов, развития новых категорий, роста популярности, таких как, я касаемо крепкого алкоголя, а в частности виски. И виски, которые идут нам сомнительного качества, сомнительного происхождения, но при этом по очень низким ценам, которые уже продаются, чтобы было понятно, на уровне украинских коньяков, которые при этом производятся здесь на месте, при льготном акцизе. И виски, которые завозятся из-за океана с уплатой водочного акциза, на прилавках наших магазинов уже имеют цену, как наши отечественные коньяки. И вот на фоне всех этих различных событий мы получаем такой подарок судьбы, судьбоносный, я бы сказал, от правительства, от законодательной власти в виде изменений в налоговый кодекс, который принимается в декабре, причем очень быстро, оперативно, в один присед. Мы любой закон, который несет абсолютные блага для государства, для отрасли, добиваем, не можем пробить головой бетонную стену, ходим, адовые круги проходим, чтобы кому-то что-то рассказать, доказать, а тут такой важный закон, который просто ставит на колени отрасль, принимается в один присед, в одно заседание там, комиссии, в одно чтение и проходит на ура, который отменяет все нормы ранее принятые, отменяет обязательную норму использования отечественного сырья, отменяет льготный акциз, ставя вровень нас с водкой, с импортным виски, с бренди, с ботлерами, со всем что угодно. Но в моем понимании это, я даже не нахожу, что сказать. Это, в общем-то, ну, такое демонстративное пренебрежение к отрасли, к тому, что было сделано, и плюс непосредственно вообще позиции политика. Сегодня мы поддержим, завтра мы уничтожаем просто. Потому что этот закон и эти нормы приведут к тому, что ну, в этом году при полной ставке и при отсутствии обязательной нормы использования собственного сырья отрасль потеряет минимум 30%. Это гарантированно. Это в краткосрочном перспективе. А в долгосрочном все будет намного еще грустнее. Потому что наш прилавок зальет тут же моментально бренди
непонятного происхождения, непонятного качества, которое польется с Польши, с Грузии, с Молдавии, с России, с Франции той же, откуда только угодно. Ну, опять же, мы даем еще дополнительный толчок развитию такой категории, как виски, потому что пойдет активное замещение, и назад этого потребителя вернуть уже нельзя будет. Или крайне будет сложно. А я считаю, вообще невозможно. Поэтому хотелось бы обратить внимание на происходящую ситуацию. Эта норма закона вступает в силу, слава Богу, может быть, еще с 1 апреля, не с 1 января. Возможно, нам дали возможность для определенных маневров, я так предполагаю, чтобы мы, так сказать, посмотрели на вещи так сказать, более открытыми глазами. Но я хотел бы наше дорогое уважаемое министерство все-таки обратить внимание на данную ситуацию и хотел бы спросить, почему как бы, без участия министерства принимаются такие законопроекты, законы, и хотел бы как бы объединить усилия, чтобы ситуацию в срочном порядке исправить. Я думаю, все-таки этот шанс есть, потому что иначе мы теряем отрасль. К слову говоря, 700 миллионов нам обещали вернуть, дай Бог, чтобы это произошло, но при этом тут же это для всей отрасли энергетической. Но тут же хотят только у конечной отрасли, благодаря этой ставке, забрать дополнительных 500 миллионов, что неподъемная цифра для конечной отрасли. Годовой сбор составит дополнительный по акции порядка 500 миллионов гривен. Это дополнительный оборотный капитал. Где его взять, непонятно. Все закредитованы, как бы потенциала привлекать дополнительные кредиты, но особо нет, потому что маржинальность и рентабельность данной отрасли катастрофически падает. Мы не можем даже поднять новые МРЦ, ввести минимальные розничные цены, потому что, с одной стороны, прессинг идет низкой покупательной способности и конкурирующих категорий, таких как виски. А с другой стороны, нам надо поднимать доходность. Но это будет в ущерб тогда объему и вот такой ситуации. Если будет введен в действие данный акцизный сбор, очень больно и очень тяжело. Труднопоправимая ситуация. Поэтому спасибо за внимание, что я хотел сказать. Ну, а дальше давайте объединять усилия и менять ситуацию к лучшему. Спасибо. Спасибо, Валерій Ніколаевич. Я хотів би сказати по цьому питанню. Ми дуже тісно співпрацювали, коли ці 10%, 30% і так далі, хто як не ви знає, Валерій Ніколаевич, Володимир Михайлович, Віктор Ніколаевич і так далі. Зміни були прийняті без участі міністерства. Ми сьогодні, може, ви вболіваєте, в тому числі, і за підприємство, яке ви очолюєте, а ми за всю галузь. І всі ми розуміємо, і повинні зрозуміти, що якщо ця норма буде введена, оті посадки винограду і так далі, і ще далі будуть зменшуватися. І навіщо ми це робили? Ви теж всі це прекрасно розумієте. І друге, робота з депутатами. Ми знаємо, що ви знаєте дуже багатьох депутатів і з ними співпрацюєте. Починаючи від Яніни Петровної, закінчуючи всіми тут присутніми. Віктор Ніколаевич, Владимир Михайлович, давайте почнемо із комітетських слухань. Тільки виходять з відпустки наші депутати. Почнемо з того комітету, який дав ці пропозиції. Тому що ви знаєте, скільки там представників, які займаються нашою галузю. Дуже-дуже багато. Готуємо листи на уряд від громадських організацій і готуємо комітетські слухання. Ми тут підтримуємо на 200% і так далі. Тому тут безоговорочно. І щоб це ми вже зробили максимально і продвинулися по цьому питанню до тої наради, яка буде проводитися в Одесі. Хто з якими депутатами працює, теж ми знаємо, Віктор Миколаевич, коли до того розписати, хто за кого відповідає. Отак організувати, як ми тоді там збиралися. Домовилися? Давайте так, буквально по минуті у кого ще є. Зараз, Голубенко. Я би хотів, може бути, якщо будемо обговорювати, в кругу іменно тих, хто займається производством коньяку. Я вискажу тоді своє мнение, просто щоб сьогодні не задержувати. По акцизам, та і в отношении віскі, якщо людина займається производством з нуля і точно так же 3 роки витримує, це один вопрос. У нас є на Сімферопольському заводі некоторі образці, які вже про 6 років. А если завозится откуда-то, и вот то, чем занимается сегодня так называемый Симферопольский виноконечный завод, близнец наш,
не назвать было еще какими нехорошими эпитетами. И вот сегодня по 39 гривен стоят виски, которыми начинают людей травить. И мне уже звонков, ну я не знаю, по 5 на дню. Говорит, как вы уже начали выпускать, вы хотя бы посмотрите, что написано мелкими буквами. Симферопольский Днепропетровск. Это другая тема. А по квотам отдельно я бы хотел, чтобы мы собрались, я выскажу свое личное мнение. Потому что сегодня очень многие, тоже симферопольские виноконьячные, поназавозил спирты, которым уже сделали документы украинские, и он сегодня ими торгует по цене, там в 3 раза дороже, чем. Ну также вот и Шамоди тоже знает эти цены. И они сегодня вообще считают себя самыми умными. Так тоже относиться к этому тоже нельзя. Мы сейчас выйдем с вами, я вам все расскажу. Хорошо. У меня есть пропозиция по этому питанию. Вы выйдете, обговорите. Кроме того, мы можем в Одессе тоже окремо провести буквально невелику нараду, круглий стіл і так далі з даного питання. Ви знаєте, ми в минулому році окремо збирали конячників, виробників, по вину, по шампаністів і так далі. Ми подальше продовжимо цю роботу. Так що це приймається. Є наступні пропозиції. Ну, перш за все, хотів би сьогодні відмітити нормальну співпрацю міністерства з громадськими організаціями, які представляють вашу галузь, співпрацю міністерства з науковими закладами. Тому що якщо брати аналіз, як ми з Ігорем Володимировичем говорили, в цілому галузь рослинництва, галузь виноградарства, садівництва, мені здається, в академії це десь 60% всіх наукових закладів академії. Це найбільший сегмент співпраці. Тому у нас тут дуже тісна співпраця, і ми рекомендації всі, які відпрацьовує наука, ми їх втілюємо максимально, тому що і інститут Магарач, і Таїрова, вони і знаходяться в тих зонах, де наші підприємства. Ви знаєте, по науковій тематиці ми завжди максимально. А в цьому році буде наукова тематика там виділена і так далі. Тому, Ігор Володимирович, ваші пропозиції будуть підтримані іменно президії і так далі, куди спрямувати ці кошти. По підсумкам сьогоднішньої наради ми зробимо протокольне доручення, починаючи нам, міністерству, за вашою допомогою по нормативним актам, по всім тим питанням, які тут піднімалися. В цілому, як би самокритично Валерій Миколаївич не говорив, що дійсно починати з того, що не гаразд, а що гаразд, але все-таки за минулий рік хотів би сказати слова вдячності вашій галузі за ту працю, яка зроблена в цілому по державі, за ті плюси, які є, за те, що недофінансування було на 80%, на 90%. Але ця галузь має перспективу, тому що кліматичні умови, наші регіони, південні регіони, Закарпаття, вони Богом дані для того, щоб займатися цією галузю. Дякую всім вам за участь у нараді в круглому столі. Друга нарада, будь ласка, готуємося практично. Ми там подивимося і на практиці, і обрізку, і садів, і виноградників, і так далі. Ми там не будемо нікуди спішити. 2 дні з вами попрацюємо в Одеському регіоні. Якщо у когось будуть якісь запитання, пропозиції, звертайтеся до нас, ми всі на містах і так далі, в телефонному режимі, так. Але максимально, Віктор Миколаївич, щоб ми запросили туди виробників, щоб ми туди виноробів, не тільки керівників підприємств, а безпосередньо тих спеціалістів, які займаються цією галузю того чи іншого напрямку. Домовилися? Всім дякуємо, до побачення.